СБУ заборонила в'їзд в Україну соратнику Саакашвілі. Служба безпеки України на 3 роки заборонила в'їзд в країну чинному депутату парламенту Грузії і соратнику Міхеїла Саакашвілі Кобіна Копії. Таку відповідь надала СБУ на запит Української правди. Згідно з листом СБУ, заборона на в'їзд на Копії почала діяти з 12 жовтня поточного року. Це за 3 дні до того, як його не пустили в країну прикордонники в аеропорту Бориспіль. Тоді в Держприкордонслужбі пояснили, що такі дії по відношенню до соратника Саакашвілі є відповіддю на припис правоохоронних відомств, яких саме не вказувалося. Таким чином, на Копію внесла до чорного списку СБУ, в поясненні спецслужби вказується, що такі дії пояснюються інтересами забезпечення безпеки України та охорони громадського порядку. За матеріалами сайту news.gr.com.